Опа! Ай, коротше, минулого стріму мене майже чути не було. Я був сам в шоці, що я весь час такий грав. Дурачок просто не перевірив, чи чути мене на стрімі, як завжди. Думав, що все окей, а насправді ніфіга нормального не було. Так, ми продовжуємо грати ту ігру, поки у нас є ще час до першої години. Сюди. Зараз. Giant Spot. Вальтер. Окей, погнали. Окей. Все окей. Надіюсь, мене добре чути. Давайте. Може перевіримо. Та давайте перевіримо, хоч подивитися. Чи все окей. Бо минулого разу я не перевіряв і от щось стало. Такс. Окей. Все окей. Окей, погнали. Окей, все окей. Тут сюди. Ми закінчили на Вальтері наш спуск. I'm sure my mom was trying to protect me. Я впевнена, що моя мама старалася захистити. Нарешті я все там перекладав вчора. Все перекладав. А мене чути не було. Що за м'я? Я погнала. Давай. Час. Капець як тут книгу. Maybe she was afraid I'd end up like Walter. Можливо, вона боялася через те, що я закінчу так само, як Вальдер, як дідусь. But if she never told me about an uncle under the house... Але якщо вона ніколи не казала мені про дідуся, який жив під нас вдома, ну, в підвалі. I can only imagine what else she was hiding. Я тільки можу уявити, що вона тільки відбувала. I don't want to make the same mistakes she made. Я не хочу робити таку саму помилку, як вона зробила. Trying to bury something that's still alive. Старатися сховати щось, що ще живе. What the? І куди мені? Now that there's only one of us left. Or maybe two. Тепер лише одна людина лишилася жива. Можливо, дві. I thought it was time I heard the stories for myself. Я думала, я думав, це час послухати історію від себе. And found out what happened to everyone else. І знайти, і що сталося з всіма іншими. But now I'm worried the stories themselves might be the problem. Тепер я переживаю через те, що їхні історії можуть бути проблемами. Maybe we believed so much in a family curse. We Можливо, made it ми... real. Вальтер. 2005 рік. То він тут вмер? І куди? На щось світиться. Получається, поїзд їхав у чому? Окей. I don't know if I should even be writing this. Я не знаю, як мені писати про це. Типу, напишу свою історію, чи розказую історію. Не знаю, як то Maybe it'd be розказати. better if all this just died with me. Можливо, буде краще, якщо все це помре зі мною.
But I thought you should know about your family. Але я думаю, ти повинен знати про свою сім'ю. And the history you're a part of. І історію, в якій ти маєш частину. Ну, в якій ти маєш свою частину. Сюди вход треба йти. Дивись, яка то хата. Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now. Якщо чесно, я почувався, типа, потерян, коротше, так само, як ти, напевно, зараз. Бо я, напевно, нічого не знаю, куди йти. Окей. I think the people in these stories believed them, for what that's worth. Я думаю, люди починають вірити в історії, які варто послухати. Якщо чесно, Outlast, я думаю, сьогодні вечором походити. Хоча... Та, я думаю, вечором сьогодні прийду. And when you look at the house, that І коли ти history of дивишся на imagination дім, and stubbornness and madness, і вся історія уявлення злості, яку ти пережив, any of it seems possible. все здається можливим. Закрито. I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it. Я думаю, ми були окружені смертю, що настільки довго, що ми вже привикли до неї. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house? Яка сім'я починає будувати свій дім, починаючи з цвинтару? Я хочу то взяти. It's embarrassing for me to admit this, but Це якось неправильно приймати це, але the pet cemetery may be more uncomfortable than the human one. що цвинтар для тварин зробив мене більше якось не так, не по собі, більше, ніж 3 of the там, де gerbils were люди. mine, and 2 had been my fault. Йо-моє, скільки тут всього. Дві штуки були через мою частину. І ще щось там не пам'ятаю, що штука була. Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery. Свен, дідусь, побудував дім, а бабуся зробила цвинтар. Вальтер Фінч. Едді Фінч. Свен Фінч. І типу кожен що вклав? Кальвін Фінч. Молі Фінч. Стоп. Тут та дівчина, що... Окей. Барбара Фінч. Так і непонятно, зірка. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. Я впевнений, що Одіновий монумент у My mom was Еді був. always trying to move on, but for Edie, the past never went away. Моя мама завжди хотіла десь поїхати геть, але Еді ніколи не хотів покидати це місце. Ну, видиш, він типу потонув. Так, в останній момент стояв перший. Батьки і дідусь. She Найстаріші. could see it poking out of the water at low tide. Можна побачити, це стирчить з води. І що, як мені приблизити? Ага. Edie said she dreamed about the old house every night. Еді сказав, що він мріє про свій дім кожної ночі. Той старий дім,
Капець він не доплив просто 500 метрів. І там дід найстаріший брат. Окей. Давайте Edie's side додому. was always easier for me to understand. Едді. Якось було легше його зрозуміти. But the older I get, the more I can see where my mom was coming from. Коли старшою ставали, я почала розуміти, звідки моя мама. Ну, чому вона такою зробилась. Her dad had been pretty strict, but it wasn't enough to save her brothers. She was just trying to do better. Вона не змогла врятувати своїх братів, і вона якось старала виправдати, типу довести, що все окей. Типа то й мучило. She lost 2 of her brothers, just like I did. I get why she tried so hard to protect us. Вона втратила своїх 2 братів, так само як і я. Ну, головна героїня. І ось певно, чому вона старалася нас We захистити. never found Milton's body, so my mom insisted we were putting up a monument, not a tombstone. Монумент. Мілтона його тіло ніколи не знайшли, але просто зробили монумент. Левіс Фінч. 2010. 2002. Окей. There's so many things I wish I could ask my mom now. Так Part of me багато thinks this чого. is what she wanted all along. For me to come back someday. О, так багато чого я хотіла би спитати свою маму зараз. Але що? And find everything out for myself. Окей. Окей. But looking back on it now, Але дивлячись назад, в цей момент, згадуючи все старе. Капець, Саша, капець, тут все охрененно. if she told me there was going to be so much climbing, Якщо б вона сказала, що буде так багато піднімань, типа, I never would have come when I was 22 weeks pregnant. що? Я б ніколи не повернулася, коли я була 22 тижні вагітна. What? Що? Як не вилізти? I never met Grandpa Sam, but I think he and my mom had a lot in common. Я ніколи не бачила дідуся Сема, але я думаю, що він дуже багато мав спільного з Канадою. They were both pretty intense. Вони двоє були дуже інтенсивні. Окей. Сем. Остання фотографія. Dawn, I promise, you'll never forget this weekend. Yes, Down. sir. These memories are going to last a lifetime. Am I gonna have to shoot anything? It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. Shouldn't we be leaving? Just want to get a shot of you, Dawn, then we can take off.
Що? What? Perfect. It's gonna rain the whole weekend, isn't it? Буду дощити весь тиждень чи так? Капець то перша була офігенна. Edith Finch трейл. I will never forget this weekend, Dad. That's the Ніколи не spirit. забуду. Цей тиждень, так. Okay, got it. I'm gonna take some pictures, okay? Я зроблю Just be трохи фотографій, careful. окей? The Але будь camera's older обережно. than you are. Камера старша, ніж ти, ба. Де ти є? You're right, Dad. It's starting to clear up. Still freezing, though. Погода вже краще робиться. Definitely Oh, shouldn't it's on the have whole. drunk all that coffee. О, що? Hey! That's a keeper. Hold still while I Це take a збережемо. picture of you. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Don. You'll need to remember this stuff if you want to survive. I'll be fine, Dad. Хочу You know навчати who її, else як thought he was gonna виживати. be fine? Some guy who died. Don, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out? Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. 20 років не буде. Don, don't you think you could find something more interesting to photograph? Ага, на тебе треба фотографувати. Так би і сказав. Last time I was with my brother Calvin. Ні. That was a great trip. А що? Your grandpa Sven taught us how to fish, how to build a fire. Що сфоткати? Старий. We found an old logging trail. There were deer everywhere. А що не має сфотографувати? Джон. I bet if I could remember where that what? trail was, we'd spot a buck for you in no time. Воно не фокусує. Значить, такого не то. Give me a minute to check the map. То вже не то. Що має сфотографувати? Let's see. Море? Його? Що? Maybe. Я не... Що за мап? Was it? Кружку? Could have been. Що? Тут немає нічого інтересного. You don't need to waste any more film on me, kiddo. Я зараз тобі ще не дав фотографію. А, о! Good eyes, Don. Before you take the shot, let me get a picture of you. Фотографію, давай. Ля-ля-ля-ля. I Just breathe. Turn off Просто your дихай. imagination. Виключи своє Іва. Оп. Let me get behind you. Do I have to do this? Don, you don't have to do anything. But if you want to survive, you'll need to be strong. Ти повинна бути сильною, щоб вижити. Great shot, Don! Бляха, як той з того серіалу. Але я не дивився, я просто маю історію. I'm proud of you, Don. Always remember that, okay? І що? Що за... А, я понял. Sorry, Don. Just gotta reset the timer. А, я понял. Біжи скоро. Біжи, дурачок. Ти що робиш? Dad, it's twitching. I think That's it's totally still... normal, Don. Just focus on the camera. Try not to think about... Dad! Ай! Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me. 33 роки.
Окей. Сем. Він якийсь, не знаю. Трохи був неопитний. Ота що. Так, вона далі. Тигр. Вони в Америці служать. Instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it. Замість того, щоб ховатися від смерті, Сем ніби йшов до неї. Що? Куди він? Назад? Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. Сем завжди фотографував себе, але мама ніби боялася камери. Ну, коротше, всі чогось боялися. After Sam died, my mom and Edie got really close. They'd both lost a lot. Після смерті Сема моя мама і Едді стали дуже близькими. Вони дуже багато чого втратили. Ой. Окей. Ейгорі. Gregory down. I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet Let's focus on Це Григорій. Один рік. Контракт на розвід. Ну, коротше. Сем Фінч. Той, що на... хотів розвестись. Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. Він коротше каже, що типу він сміявся, коли був типу сам. I think he saw things the rest of us don't. Мені здається, він бачив речі так, як ніхто не бачив нас. Ова! Салон. А то я тепер казав. Відчувай. Backend over, Gregory. It's time to. Hold on, sweetie. Hello? Hello? Sam, I told you I don't want to talk right now. Сам дзвонив. I wonder what he saw. What his world was like. Відкривай. Що я маю зробити? Не сюди. He reminded me so much of Calvin. Lost in his imagination. Відкрити душу. Whatever it was he saw. Стоп. Зараз буде взрив. Сюда. Зараз буде мега взрив. Опа! А ні. It sure made him happy. Ого. Опа! Сюда, ділю. Чекай, може не ще знаю, як. Давайте. Всі за мною плавають. Там мені на тебе розпочнутися.
Бляха, не буде скучно, ну. О, ніфіга собі. А, я понял. Я понял. I know how silly it sounds. Мам! Опа. But I worried about a baby being too happy. But I hope they're slipping away. Sorry about that, Greg. Ей, мамо, ти що робиш? I know you did everything you could. Maybe if I hadn't called that night. Damn it. Hold on, I don't want Gregory to hear this. Відкрий воду. А зараз, ну ясно. I wish he could have told us about the world he saw. Ну, тепер понятно, чого він сказав до побачення. There's so much I don't understand about Gregory, Хто я такий? about everything. But I know what happened wasn't your fault. I'm sure he's happy. And he'd want you to be happy too. Good luck, Kay. Love, Sam. Коротше... Грегорі. Ще пару лет залишилось. Година. 43. Окей. Тепер ти вкус. Поема A poem for Муса. Gus, who always said the wedding was a bad idea. Тут Our ті father завжди never казав, let us що, kids. At least що весілля це погана ідея. it's not very hard. Before the day my brother said with teenage disregard that he'd be dead before he'd see a wedding in our yard. Почекай, я хочу почитати. Тато ніколи не казав, що він бив дітей. Ну, коротше. Ей. А, треба розвернути. My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart. Бляха, я не можу прочитати до кінця. Перевести. Мій тато зробив його. Бат. Плюс, розумію, це. Він, коротше, чув типу шторм в своєму серці. Він, коротше, був не I неслухняний. tried to talk him out of it, but though he'd never met her, we don't need a stepmom, were the words I that now pronounce you husband and wife. Я хотів з ним поговорити, але він мені завжди казав, що нам не потрібна друга мама. Що сталося? Тут літає з літучої землі, літає, що хочете. І що? Ясно. Де є ще слова? Ага, бачу. when the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus коли declined, and прийшло as a sign час... held up his middle finger. What the fuck? Коли тато сказав йти на фотографію, він показав середній палець. І що ж тут чого? Зараз Wind picked получиш. up, and panicked geese appeared and quickly went. But all the Не- humans did that day was go inside the tent.
Коли я почав вітер дуже сильно дути, навіть люди всі скоро впалися в палатку. Ага, бачу. Думаю, що ти робиш? The rain came down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had crudely made. Дощ такий був сильний, що здавалося, що натура, що природа, можливо, зламати палатку навіть. Так, де ще слова? Ага, бачу. The thunder sounded much too close and full of angry І, calm. але гроза While my father здавала said набагато to все us, ближче і "Make ближче. the music louder." Дивись. І тато сказав, що туди музику голосніше. Йома. Йо. Щось він робить. А я. I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone, just you, the wind, the sea, and foam. But I didn't. Until we found you. Хоч він був лише одним на тому штормі лишився. She never До talked того about моменту, him. поки ви його не зійшли. Mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus. В дитинстві, типу, мама казала, що її можна назвати, типу, це, переназвати в Газ. Я, типу, ніколи не розповідав. О, My mom moved up to the loft after her brothers died. моя мама змінилася після того, як At the брат time, помер. it was as far away as she could get. В цей час вона не могла далеко зайти. Типа, витерпіти. О, окей. Даун. Даун. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Санджей. Вона вас працювала типа літо в якомусь лагері. Із Санджей. То її мама. 1986 вчила, походу. І тут спускалась пішла. Але почекай. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Моя мама переїхала в Індію після того, як вона Lewis закінчила. was born a year later. Після того, як вона закінчила працювати англійським вчителем. Потім Еді був народжений. Окей. Тоже шторм починається. When my dad died, I don't think Mom knew where else to go. Коли мій тато помер, я ніколи мама не знала, куди подітися. Там. I'm sure Edie was happy to have her back. Я впевнений, Еді був би радий повернути її назад. Вінтон, Левіс. And to Ah, see kids кожен- in the house again. І побачити дітей в вулиці. Типа кожен висаджував своє щось. Окей. Так, слідче. Down. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. Дім повинен був стати трохи більше, але Еді був не проти цього. And for a while, things were good. Almost normal. І за такий довгий час вроді всі речі нормальні. But it didn't last. Але не всі. Потім якийсь клас вчили Маркус. Кого? Едіт і Левіс. Факт фікшн. Ага. Reading is hot. Можна потягнути? The beginning of the end was Milton's 10th birthday, when Edie gave him a castle.
на самому верху пушці почали будувати замок Мілтона. Мілтон. Він живий? After Milton disappeared, the only thing he left behind was a room full of paintings. Після того, як Мілтон пропав, він лишив за собою кімнату з малюнками. Мілтон. Окей. Фарго ходив. Що таке? Якісь двері. Його двері. Так, то що у нас? Окей, так жалко, що дирижаблі, типу, зараз не літають взагалі. Хоча вони, типу, їх можна зробити безпечно. Але, типу, їм щось не вигідно, що таке. Мілтон. Якийсь художник. Завжди мав, типу, корону з вусами. Дуже прикольно, аж типу, що тут проросло, типу, листки. Давайте подивимося на Мілтона. Milton Finch in The Magic Paintbrush. Мілтон Фінч, де магічна паличка, типу. Угу. Так, ті двері помалював, так. Окей. Відкривай. Фінч. Мілтон. I was 4 when Milton disappeared. Їй було 4, коли Мілтон пропав. Де всі поділися? Всі якось так непонятно, всі повмирали. Якась непонятна. А де Mom мама, до spent речі? months searching for my brother. Then she sealed the doors. Мама шукала його місяцями, але в останньому вона закрила двері. Whatever Look Milton had into- found in the house, Mom didn't want it getting out. О. Що там таке? Окей. Ну, серйозно. Попробуйте ще раз. Може ми будемо ще проходити той. Ну, вона так там ігра називається, типа за дівчину граєш. І теж така сама, типа історія. Mom definitely blamed Edie, but I think Lewis blamed himself. Мама 100% типа кричала на Едді. Я хочу таку штуку. Оце. Куди він тут плив? After he graduated, he just spent more and more time in his room. Until Mom got him a job at the cannery. Після того, як він закінчив навчання, він все більше і більше тратив час у своїй кімнаті. До того моменту, поки мама не зіграє роботу в тій фабриці для риби чи що. Я хотів Левіс. Everyone always told me to stay out 12 of років. Lewis's room. Що Except 12? Lewis. Всі казали мені триматися подалі від його кімнати, окрім його самого. 12?
Як він міг закінчити навчання? Чекай, хочу йти його до кіно. Саша, то просто капець. О, прикинь, ти тако сидиш, у тебе такий краєвид. Живеш просто. Левіс. Надіюся, мене чути нормально на стрімі. Lewis's room smelled very, very familiar. That part of him lived on. Його кімната була дуже файно пахла. Це таке саме, як ніби він жив там. Ой. Куда? Бляха, на ту кнопку нажав. Двері заколочені. Ігри. Денді. Ще так щось не даю. Якийсь марафон, бляха, курочок. Lewis and I spent a lot of time playing games together, but he was surprisingly bad at them. He died a lot. Ми з Левісом дуже багато грали в ігри, але він дуже погано в них і грав. Ах, так. Ось якийсь програміст. Що за книжка? Red Kings 3. Левіс. Таунфіш. Dear Mrs. Finch, as Finch. Lewis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Newly sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. He kept working at the cannery, but he withdrew part of himself. In our sessions, I saw the same behavior. His mind began to... Що бери? А, ти що, торчок? wander. I asked him to describe it. Я хочу і перекладати, і грати, бляха, тут 3 справи на раз. Так не можна так. He said he started small. Коротше, ну, щось з психікою почало щось робитися. Він сказав, що все почалося з малого. Окей. Imagining a labyrinth. Уявляючи лабіринт. He'd feel his way about. Він відчував, що він знаходить вихід. Що? Не знаю, що це проблема Then може. something moved. І десь щось заворушилося. Bats. Кажани. And toads. І то що? Хвилі? Вейв. Хвилі то вейвс. Рим. А можна зверху? О, можна. Думаю, то що тут якісь монстри? Бляха, я путаюсь весь час. And things that have not names. І ця штука не мала ім'я. He knew it was all in his head. Не знав, що це все його звуки. Та бляха, наскільки ви кидаєте на тої риби? Чекай, я хочу рибу супорити. Давай скоро рухай. But he took it Я не very кидаю. seriously. Але він брав, він думав, а це дуже серйозно. I had hoped he'd find himself. Я надіюсь, він знайшов себе.
But he found something more. Але він знайшов дещо більше. I worried about him then, Я почав переживати за нього. daydreaming at the cannery. Денні мрії про Кеннеді. I spoke with his boss, Я поговорив з його босом. but he said Lewis had become a model employee. Methodical, tireless, focused. Хоч щось в ньому змінилося. Like a whole new Lewis. Ніби новий Льюіс. So I let him go on. Що, тому я лишив його самого. А продовжувати, як він знає. I even encouraged him. It seemed very promising at first. He told me he'd made a new friend. Він сказав, що знайшов нового друга. On the edge of a city he named Lewis Topia. Він створив своє село, місто, і назвав Льюіс Built the Топ. city up slowly, brick by brick. Він будував цегла Then за he цеглою. made musicians. Зробив музику. Де-де-де. And songs for them to play. Пісні, щоб вони співали. І грали. He talked about starting a band. Він думав, що почати свою банду. And he was always humming something. Але його щось Every day his турбувало. imagination grew stronger. І кожного дня його уявлення стало сильнішим і сильнішим. He no longer spoke at the cannery, Він більш не говорив з ніким. but his chopping was as reliable as ever. Then one day it struck him. Але його, порізав, як він різав рибу, все було однаково. Що не змінилося. At all the cheering crowds, even the stones under his feet, were all in his imagination, so he could do whatever he wished. He held an election for mayor. And he won. They begged him to stay, but his mind was already wandering. It became a game for him. Це стало ігрою для нього. Левіс Топ. Я далі маю ту рибу ще To різати. conquer a city, then immediately push on. New Louisville, Новий Льюіс став. Нічого, захопив до землі. St. Louis. Ой-ой-ой, куди? He started drifting away from our reality. Він почав тікати від нашої реальності. При тому, що я ще далі ріжу рибу. Minneapolis. Міннеаполіс. Until one day he forgot to go home from the cannery, До того дня, поки він не вернувся з роботи. even as his mother pleaded with him. Part of Lewis kept sailing on. Навіть тоді, коли його мама біля нього стояла, кричала на. In Louisburg, he heard rumors of a handsome queen. The queen was on her own quest for Да. radiant rainbows. Просто якийсь мем. He followed the sound of her
electric sitar. Що? His chase led him to a golden palace east of the sun and west of the moon. Even then, his logic remained sound. He knew the world was all in his imagination. Бляха, далі те дерево мене ж так замахало, що просто їх секрет. Можна її вже начисти? Дивіться. Він знав, що все це його уява. But he was so proud of having created it. Він був такий радий, що він створив це. In his own eyes, he'd become something greater than a king. У своїх очах він став ніби дещо більше, ніж просто королем. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. Той, хто ніколи б не отримав успіху в реальному And then it struck житті, him його that the real Lewis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. це не той Льюіс, що ріже рибу, а той, хто піднімається по сходах до золотого. My imagination is as real as my body, he told me. Він сказав, що його уява така сама It's реальна, hard як to його argue тіло. with him. Це було дуже важко з ним сваритися через це. Нормально. Опа. Яка година, пацани? 2:08. Правильно? 12:08. І ще трошки. Давай, збиратися походу. He began to forget the world we know. Він почав забувати світ, який ми всі знаємо. Риба? Так. I think it pained him to remember Lewis, the cannery worker. А, і потім... То він. І зараз його скине бляха той. Його уява зараз скине Began йому. to despise the man щось with a відрубає. royal contempt. А куди то чекай, а куди то все різалося і куди то падалося? Мені цікаво. Ей! Левіс. Куди мені? Куди мені? Дурачок. Девочка. Ладно, сюда. I still thought I could save him. Я завжди думав, що я зможу його врятувати. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. Навіть після того, що він сказав, що він король по всіх земель. The palace would be packed with his companions. Що його палац буде дуже дорогий, про щось таке. Типа дуже багато людей. І кіт, а орел, акула, де. Including the wise calico who'd insisted on inviting him. Королева. The queen waited, holding his crown. Королева чекала його, поки він підніметься. А, його королева чекала в нього з There was короною. only one thing left to do. Лишилося тільки одне, що потрібно було зробити. Ні, ну я знаю, що робити. Bend down his head.
Дай сюди. And the rest I think you know. Mrs. Finch, your son was a kind man who will be missed by all of us who knew him. Коротше, йому голову відрубало все. My brother was really cool. I wish you could have met him. Брат був дуже прикольний. Надіюсь, я би ще раз з ним зустрівся. Коротше, він типа або заснув, або замріявся. І коротше, йому голову відрубало. Ай, ти, йоп, ви. 12. 12 доску. Ну, так, сюда. О, what? Мені треба наверх. Як мені туди залізти? Я 100% туди маю залізти. 100%. З інакшого боку. Давай глянемо. А, вот, самі. On the way back from Lewis's funeral, my mom told me to start packing. Після того, як ми повернулися з похоронів Левіса, моя мама сказала, She waited until the day before we left to tell Edie. збирати чемодан. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder. Я напевно, чи вона хотіла зробити це важче, чи якось далі. I wish we'd stayed. Я хотів би залишитися. But I understand why we left. Але я розумію, чому ми пішли. My mom ended up leaving everything behind. Моя мама залишила все позаду. То вона? То її кімната. Хто? What happened that night had been coming for a long time. Що сталося тієї ночі, воно йшло буквально. Maybe it should have Того come часу. sooner. Можливо, повинно було прийти швидше, так? Діфт. But it had to end one way or another. Але воно повинно було скінчитися. Так чи інакше. All that's left now was to tell you about that last night. І тепер прийшов час розказати вам, що випадалося. Що сталося тієї ночі. Уф. Що, може той? Закінчимо стріму там? Ну ладно. Твої кімната про. Еді. Edith Finch. That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a word. Edith просто Until дивився supper і when she raised her glass and said, To our final night together, and all our final nights apart. Grandma,
You know what I said about alcohol. Some of your medications are very Edith, specific. I love- Коротше, то ж кінець гри було. А, і Едді, то бабця. Хоч вона каже, це остання, типа, їхня ніч. Типа, остання ніч їх разом. Типа, вона каже, що алкоголь перепила, чи що, типа, щось з їхні медикаментами, щось, типа, не можна багато пити, чи що. The present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. Я лишила тобі подарок, типа, в... як називається? В коридорі, чому ти його не підеш і не відкриєш? I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last... I'm not leaving. Я не Edith, you're підійду. excused. Типа сказала, ей, вийди. Чи що? А, то вон то я. The power had been shut off that morning, but Edie always had plenty of candles. Того ранку світло було виключено, але бабця завжди мала багато свічок. When my mom sealed the library, I don't think she knew about the other entrance. Коли моя мама закрила бібліотеку, Or я that думаю, we вона не had знала. key to it. Вона не знала, що є другий шлях до тієї бібліотеки, або те, що бабця мала ключ. That thing you're afraid of isn't going to end when you leave the house. Та річ, яку ти боїшся, вона не закінчиться тоді, коли ти покинеш дім. Типа, їй не треба їхати. Edith has a right to know these stories. My children are dead because of your stories. Бабця каже, що Едіт, та що наша головна героїня, повинна знати історії, а мама каже, що всі її діти, типа сини, вся дофіня, мертві через її історії. I think it's best if Edith and I leave tonight. Я думаю, мама каже, я думаю, що буде краще, що я з дочкою Едіт поїдемо геть цієї ночі. We'll have the nursing home send a van for you in the morning. Okay? Ми надішлемо сюди, типа, медсестру, яка, типа, забере тебе цього ранку, наступного ранку, окей? Історія Фінча. Dear Edith, there's so many stories I wish I could tell you, but there's only time for one. Дорогі Фінче, в мене стільки багато історій, що вам сказати, але є час тільки для однієї. То бабця говорить. This is about what happened on the night you were born. Це сталося тієї That ночі, night, коли ви народились. the tide went way, way out. Час йшов дуже-дуже повільно. It was the first and last time I ever saw the old house aground. Це був останній раз, коли я бачила старий дім на поверхні. There'd been an earthquake out in the middle of the ocean. Це був землетрус. They called it the lowest tide in 1,000 years. Це був, типа, якийсь землетрус, який тільки в 1000 років. God, it smelled awful. Йомаю, це смердить дуже погано. No, I've seen that house every day of my life. Ти знаєш, я бачив цей дім кожного дня.
свого життя. В своєму житті. But I never thought I'd go back to it. Але я ніколи не думала, що я зможу до нього повернутися. When the fog rolled in, I lost my way. Коли появився туман, я загубилася. I got turned around. Я повернулася назад. What? Як так? I started seeing things. Я почала бачити якісь речі, типа ж тварин. Куди? Things I'd forgotten had ever existed. Речі, які я забула і не думала, що вже існують. But when I saw them, they felt like old friends. Але коли я побачила їх, вони були ніби як старі друзі. That night, a lot of things came back to me. З тієї ночі багато чого повернувся до мене. Or maybe I came back to them. Або я вернувся до них. Things I can't explain, but that I need you to try and... Edith, what are you doing in here? It's mine. Ей! Edith! Mom, you're gonna rip it. Let go. I kicked and screamed, but Mom dragged me to the car. Ей! Ей! Я впала і закричала, і мама забрала мене в ручку. I never saw Great Grandma Edie again. Я більше ніколи не бачила свою прабабусю ще раз. The next morning, the van came to pick her up, but she was already gone. After that, we moved around a lot. Типа приїхала швидка чи що, забрати її, але її вже не було. Після того ми дуже багато подорожували. We both tried to make the best of it. Ми старалися зробити щось найкраще. Все як найкраще. A few years went by. Після декілька років. My mom didn't like to talk about it, Моя мама не любила but про це she говорити, started getting sick a lot. але вона почала Rest дуже happened сильно pretty хворіти. quickly. І це сталося. She got better Дуже for a швидко. while. Вона їй трохи стало краще, але She didn't. і потім не дуже. And then I was alone. І тоді була вона тільки одна. Останній Фінч. The last Finch left alive. Останній Фінч лишився живий. Until I found out about you. I'm still not sure what to tell you about all this. І досі напевно про що ще тобі сказати. If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. Якщо б ми жили But as it is, завжди, I ми think б мали часу зрозуміти всі штуки. the best we can do is try to open our eyes. Але найкраще це все, що ми можемо, це відкрити свої Appreciate how очі. strange and brief all of this is. І почати цінувати всі речі, які є коло нас. This journal was supposed to be for you, Ця подорож повинна бути тільки для тебе. but now I hope you'll never see it. Але зараз я хочу, щоб ти більше ніколи не побачив її. I just want to meet you Я просто хочу зустрітися з тобою and tell you all these stories myself. і розказати тобі всі ці історії ще раз. But I guess if you're reading this now, Але я думаю, що якщо ти читаєш це зараз, things didn't work out that way. все пішло не по плану.
This is where your story begins. I'm sorry Це I там, won't де be there to твоя see it. історія It's a lot to закінчується. Це те, де твоя історія починається. But I don't want you to be sad that I'm gone. Чекай, що? I want you to be Мені шкода, що я не зможу запитатися за твою історію, але це... amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck. Що? Що? Едіт Фінч. Едіт Фінч померла. Шірлі Даллас. То типа походу реальна історія? Чи що? Типа всі згадують, ті, що робили цю ігру, типа згадують своє дитинство. Типа свою історію розказують. Їй було 18 років. Походу, якщо поняв. А через що вона вмерла? Фінч. Так і не пішов в той ліс. Який я хотів піти. Кус, Даун і Грегорі. До речі, задавно нічого не сказали. І вона ще бабцю не намалювала. Великий йоу. Опустити можна? Анапурна. О, Едді. Усі роздавлено. Едіт на 2017 рік. Сан... Кей. А хто такий Кей? Свен.
Блін, так і не розказали про це. Окей, коротше, на тому ігра закінчується, як я планував. І час мені йти вже. Що, надіюсь, це вам проходження ігри сподобалося. Це таку цікаву історію. Надіюся, що ми ще такі ігри поіграємо. Це, до речі, була цікава гра, так? Якийсь, може, детектив, або... У мене там ще вона грає, типа, але я не знаю, чи все спolu, чи знаю. Та й от таке от. А що 2017? Мені цікаво, чи Фінче, тут якась оригінальна історія. The End. Кінець. Все. На цьому гра закінчується точно. Капець. Вальтер Бехер. Один. А що за... А, з Молі. Молі. А. Я не знаю, але Молі що сталося? Вона просто так померла. Якийсь монстр її з'їв. Капець. Все, на цьому гра закінчується 100%. І ми закінчуємо стрім. Так, думаю, сьогодні ще ми поіграємо в Outlast, тому вечором не стрім. Тому всі заходьте. Конечно, я думаю, я 100% знаю, що ніхто дивитися не буде. Але не сьогодні, я для себе стрім. Тому до зустрічі. І як в ігрі казали, пишіть свою історію. Все, peace.